Іще у коридорі ці юні обранці захоплено діляться своїми ідеями один з одним. Так, для енергійного студентського активу розпочинається перша сесія Дніпропетровської молодіжної ради 7-го скликання. На порядку денному – обрання голови комітету та його заступника. Зібратися з думками перед початком засідання, зізнаються, складно. Адже дехто вперше переступив поріг міськради не як студент, а вже як депутат. Я прийшла в ДМР для того, щоб розвивати наш город. Я ближайший вот год занималась социальной деятельностью. Мне это очень интересно и планирую дальше развивать это направление. Хочу сначала услышать программу кандидатов, увидеть, как они будут держать себя на публіці, скажімо так, і потім зробити свій вибір. Поки що нікому не склоняюсь. Претендентів на омріяну посаду голови багато, адже натхнена молодь, іще не зіпсована владою, так намагається донести свої переконання та свіжі ідеї до народу. Наша основна задача – це йде правова грамотність населення і молодежі. В частності, ми плануємо відкрити безплатні юридичні консультації для молодежі і молодих сімей, паралельно онлайн-консультації для молодежі, розвиття велоспорту, тобто велодорожки, будівництво, оскільки городська власть вже давно об этом говорить. Цілеспрямованість молоді спонукала до дії усіх присутніх на засіданні. А виконуюча обов'язки міського голови пообіцяла – обов'язково запросить молодіжний комітет у повному складі на спільне засідання Дніпропетровської міської ради у липні. Ви, як во всьому, наші молоді, дорогі колеги, во всьому впереді. Ви і сьогодні відкриваєте вже 7-й созив житті в нашому рідному місті Дніпропетровську. От ваших усилий і від наших усилий залежить сьогодні не тільки мир, а й соціально-економічне розвиття нашого міста. Юлія Красовська, Тарас Іванов, новини 9-го каналу.